припевно. Ще двоє, так? Да? Mm. Ці, може, будуть більш розмовляти. Тоді троє. Розкази, що робив в Україні? Блять, це... Поняв? Так, ленточки тут якісь підерські в них. Ще двоє, так? Да? Mm. Ці, може, будуть більш розмовляти. Тоді троє. Тоді троє. Розкази, що робив в Україні? Блять, це... Поняв? Так, ленточки тут якісь підерські в них.